Після того, як у мережі прославилися дагестанські барани з зетками на боках, хочу поговорити про людей, які мають необережність, чи правильніше сказати, нахабність сідати за кермо під мухою. За що частенько бонусом і отримують порівняння з отими тваринами, що в отарі. Останнім часом щось значно частіше стали з'являтись повідомлення про затримання волинськими, найчастіше луцькими поліцейськими водіїв, які керували транспортними засобами у нетверезому стані. Траплялись навіть випадки, як, для прикладу, біля вокзалу у Луцьку, коли прості перехожі блокували п'яного водія, який порушував правила дорожнього руху, просто посеред дороги і викликали патрульних. А от наступного, з дозволу сказати героя, зупинити не було кому. І це дивно, бо ж мова йде про священника УПЦ МП з Волині, настоятеля Свято-Миколаївського храму села Колмів Берестечківської громади Сергія Шкорбатюка. Хтось же із пастви міг йому сказати, що отче, ну не гоже так робити, не по-божому п'яним за кермо сідати. Хай Бог благословить на кермування вашим авто, але в тверезому стані. Але ніхто не сказав. Або якщо й казав, то отець Сергій їх не почув. Вночі 26 квітня між селом Мерва та містом Берестечко водій автомобіля «Ополя» не впорався з керуванням і на швидкості з'їхав у кювет. Поліцейські помітили в чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували пройти тест на місці, на що він погодився. Драгер показав 1,5 проміле, що в 7 разів перевищує допустиму норму, йдеться у протоколі. У суді чоловік обставини ДТП підтвердив, коротше, свою провину визнав та просив суворо не карати. Служителі Феміди вирішили, хай Бог прощає. І впаяли батюшці, як і будь-якому простому смертному, 17 тисяч гривень штрафу за п'яну ДТП. Попри те, що свою вину пан отець визнав, однак чому вживав алкоголь перед поїздкою, так і не сказав. Ну, що там могло статися? Нагороду від Нафанаїла отець Сергій отримав ще у 2019-му. Не думаю, що у 2022-му ще продовжує мучити. Хоча хто зна, може причастя дегустував, або хрестив кого, чи відспівував. Коротше, не буду тут всі варіанти перераховувати, бо їх може бути безліч. Тому батюшку закликатиму, по-перше, мати міру. А то аж у 7 разів перевищили допустиму норму. З такими темпами, знаєте, невдовзі під час служби кадилом почнете не отак, а ось так махати. А замість амінь щось, прости господи, і інше може проскочити. Ну, але якщо вам справді важко відмовити, коли наливають, проситиму наступного разу, принаймні, під синькою за кермо не сідати. Бо цього разу кювет дорогу перейшов, а наступного може людина дорогу переходити. Та й таке. Чи матюкатись хочеться? Знаєте, у мене завжди таке бажання виникає, коли бачу інформацію про п'яних за кермом. А щодо конкретної ситуації, то ви вже у прихожан села Колмів питайтеся. А що ви думаєте про людину в рясі, яка п'яною за кермо сідає? Залишайте коментарі під цим відео.